Вона молода, амбітна і дуже хоробра. Безтурботне життя кримчанки Надії Аметової змінилося за мить. Вона стала донькою політичного обранця Кремля, фігуранта так званої справи Віджія Кашка. Замість кар'єри та особистого життя тепер в дівчини боротьба за свободу батька. Надія Аметова зустрілася з нашою Оленою Царенко і розповіла, як це – шукати справедливості в окупованому Криму. Своего папу я долго ходила и просто искала в какой-то такой панике. Я не понимала, где он, почему Асан Чапух и Бекир Дигерменджи лежат на полу, эти взрослые в преклонном возрасте мужчины. Кримчанка Надія Аметова згадує 23 листопада 2017-го. Тоді сталися найдраматичніші події в житті їх родини. У Сімферопольському кафе «Медобори» російські силовики затримали групу кримських татар. Її батька Кязіма Аметова, Асана Чапуха, Руслана Трубача і Бекіра Дегерменджі. Під час облави стало зле ветерану кримсько-татарського національного руху Віджія Кашка. Вона померла в дорозі до лікарні. Окупанти звинуватили усіх у здирництві. Наджія розповідає, її батько, як і інші, лише прагнув відновити справедливість і допомогти повернути літній жінці гроші, які у неї запозичив мешканець Туреччини, но не повертав. Батько не злочинець, переконує Наджіє. Я его люблю, и что я им вот просто невероятно горжусь. Вот просто я уверена, что если бы таких, как мой папа, Асан Чапух, Бекир Дигерменджи, Руслан Трубач, таких, как очень много в Крыму этих людей сейчас. Папа сидел в машине уже в наручниках. Их задерживали в Медоборах, и Віджія Кашка уже в этот момент, когда я ее искала взглядом, она уже умерла. Не дивлячись на старання адвокатів, Кязім Аметов, як і інші фігуранти так званої справи, Віджія Кашка досі під вартою у СІЗО. Там, у нелюдських умовах, у нього погіршився зір. В камере больше людей, чем коек-мест. Еду, которую готовят в СИЗО, есть невозможно. Что касается сна, я знаю своего папу, мне кажется, что он вообще там не спит. Он очень сильно похудел. Кому-то из нас придется чем-то пожертвовать. Своим здоровьем, своей свободой, возможно. Но она обязательно восторжествует. Наджіє з рідними не пропускає жодного засідання окупаційних судів, де кожного разу продовжують утримання під вартою. Верховний суд окупованого Криму 21 червня відхилив апеляційну скаргу захисту фігурантів справи Віджія Кашка і залишив політв'язнів під арештом до 15 липня. На одному з таких засідань судовий пристав виштовхнув з залу її маму. Мама не знала, она просто открыла дверь и прошла. И он подходит к ней, он ее просто с такой злостью вышвырнул. Я бы ничего не сказала, если бы он там ей объяснил, что сейчас уже не положено входить. Ну, то есть он ее вышвырнул с такой агрессией, что я просто еле-еле дотерпела, пока судья дочитает, чтобы ему сказать, что так нельзя. Триматися родині допомагає підтримка. Часом зовсім незнайомих людей, які пишуть листівки батьку у СІЗО з побажаннями сил та здоров'я. Весь народ очень переживает за вас. Заметно это по судам. С каждым разом приходит все больше людей, неравнодушных крымских татар, чтобы поддержать вас в трудное время. Каждое заседание очень надеемся на то, что вас отпустят на свободу. Донька залишилась єдиною годувальницею родини. Вона зізнається, їй важко. Треба допомагати хворій матері та маленькій сестричці. Наджіє працює на кількох роботах, щоб оплатити послуги адвокатів. Проте, за її словами, вона й надалі боротиметься за долю батька і зробить усе можливе, щоб добитися справедливості. Олена Царенко, Микита Проскурін, Заман, АТР.